Доброго дня! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Старт проєкту для ресоціалізації ветеранів «Крок у майбутнє» буде реалізований у нашому місті. Сьогодні про нього детальніше розкажуть наші спікери. У нас у студії зустрічаєте начальник відділу Дніпропетровської області Міністерства у справах ветеранів України Олексій Корж, радник голови правління Всеукраїнського об'єднання патріотів «Комбатант» Олександр Каховський та голова ради ветеранів АТО ООС при Дніпропетровській ОДА Сергій Звірко. Я вас вітаю. Доброго дня. Що ж, передаю вам слово, розказуйте про проєкт, про його реалізацію та мету. Ну, спочатку я хочу подякувати всім, хто прийшов, і всім, хто буде дивитися нашу прес-конференцію. На нашу думку, це доволі важливе питання. Зараз в нашій області, не тільки в нашій, цей проєкт охоплює три області, стартує перший з багатої кількості проєктів, які будуть об'єднані в межах платформи, яка має назву «Крок у майбутнє». Першим таким камінчиком, який ми складаємо у цю конструкцію, це невеликий проєкт, метою якого є формування в осередках ветеранської спільноти груп проєктних, які зможуть дуже якісно створювати та реалізовувати проєкти, де є донор. Це так звані грантові проєкти, і за рахунок донора реалізуються проєкти з метою забезпечення тих чи інших потреб ветеранської спільноти, загалом суспільства, якоїсь місцевості. Чому виник цей проєкт? Насправді дуже таке серйозне питання, яке досі не вирішувалось концептуально. На жаль, і це показує практика, наші ветерани мають дуже велику кількість дуже гарних ідей, але дуже малий досвід, дуже малий фах у складанні саме грантових проєктів, саме проєктів, які в умовах яких є фінансування якимось донором. І ми вирішили, що це потрібно змінювати, якщо ми хочемо бачити прогрес в ветеранській спільноті, якщо ми хочемо бачити розвиток спільноти, яка буде вирішувати не тільки свої питання, якісь питання, які вони вважають важливими для себе, для своїх територій. І з метою цього ми зробили цей проєкт і будемо формувати і навчати осередки, які перша хвиля проєкту – це Дніпропетровська, Луганська та Донецька область. І на нашу думку, групи, які закінчать проєкт в цих областях, сформують таку мережу, яка буде дозволяти не тільки реалізовувати проекти більш масштабно, але й знаходити якусь проблематику, яка однаково важлива для різних населених пунктів. Це дуже важливо для того, щоб найбільш якісно використати кошти донорів. Дякую. Дякую за відповідь. Хто, будь ласка, продовжить? Давайте я. Доброго дня всім. Я скажу з точки зору і ветерана, і представника міністерства, тобто державного органу. Ми бачимо, я працюю в органі вже 5 років, і за ці 5 років я бачу багато проєктів, які реалізують ветеранські організації. При тому, що самі проєкти досить впевнено написані, при тому, що самі проєкти несуть навантаження те чи інше, але, на жаль, дуже мала частина з них має продовження. Тобто сам проєкт, реалізуючись в якийсь конкретний рік, потім згасає або ж те чи інше громадське об'єднання ветеранів починає розробляти новий проєкт. Наше завдання не просто зробити проєкт, а зробити так, щоб він функціонував кожен рік, розвивався. І далі ветеранська спільнота України цей проєкт підтримувала своїм розвитком. Тобто ми говоримо зараз не про якісь бюджетні кошти або якісь донорські кошти. Це само собою. Ми говоримо про те, що проєкт згодом почав навчати наших ветеранів, і вони самостійно змогли заробляти гроші або розвивати інші проєкти. Тобто зараз питання йде не про грибку, а про вудку. Ми говоримо про те, що навчання ветеранів, яке б воно не було, чи навчання грантовим проєктам, чи це якесь буде postgraduate education, чи це буде якась нова освіта, щоб наші ветерани розуміли, навіщо вони це роблять, який буде результат їх роботи, і як в подальшому вони зможуть змінити і своє життя, і життя своїх сімей, і взагалі ветеранське наше суспільство. Дякую. Так, будь ласка. Проєкт дуже важливий. Почему? Потому что
многие наши ветераны, которые уже сталкивались с написанием грантовых проектов, у них был негативный опыт. И написали красивый проект, и предоставили красиво, но его не принимают, потому что какой-то изюминки, какой-то фаховости не хватает в этом написании. Поэтому Александр приложил максимум усилий, чтобы выиграть этот грант, и можно было как можно большему количеству участников боевых действий научиться писать проекты. И очень важно, что те люди, которые будут, скажем так, в этой первой волне учащихся, они смогут в дальнейшем научить еще ребят, там, подсказать, помочь. А это очень важно для того, чтобы при децентрализации у нас, при нашем новом административном делении, в каждом усередке, в каждой громаде хотелось бы, чтобы были люди, которые могут воспользоваться этим механизмом получения грантовых денег, донорских денег, для того, чтобы громада развивалась и движение атошное развивалось гораздо, скажем так, плодотворнее и лучше. Поэтому хотелось бы, чтобы большая часть участников АТО обратила внимание на этот проект, воспользовалась возможностями и закончила и получила знания. Спасибо. А яким чином залучатимуться ветерани? От ми говоримо, що буде перша хвиля учнів, буде проходити якийсь відбір, або всі, хто зацікавився, будуть брати участь у проєкті? На сьогодні вже розповсюджується посилання на реєстраційну форму. Це посилання розповсюджується з використанням сучасних комунікаційних платформ. Це Facebook, це різноманітні чати спільноти ветеранські. Ми на сьогодні очікуємо, що це посилання також буде розміщено на майданчику Міністерства у справах ветеранів, а також ще кількох державних та недержавних установ. Таким чином, ми думаємо, що ми забезпечимо якісний рівень інформаційного покриття щодо початку цього проєкту, щоб ветерани, та не тільки ветерани, це потрібно розуміти, ми запрошуємо не тільки ветеранів. У нас в умовах вказано, що проєкт розрахований на ветеранів, на членів сімей загиблих, на членів сімей безвісти зниклих, а також ми, в принципі, не відкидаємо участь у проєкті представників громадянського суспільства. Чому? Тому що коли ми кажемо, що ми створюємо платформу або засоби ресоціалізації ветерана, то що таке ресоціалізація? Це повернення ветерана у суспільство. Вибудова відносин ветерана та суспільства безконфліктне. І для цього ми вважаємо, що буде насправді важливо, якщо в ці групи потраплять представники громадянського, загального суспільства. І це буде також певним таким, знаєте, майданчиком відпрацювання, налагодження цієї комунікації між суспільством та ветераном, тому що ця проблема існує. Ми знаємо, що вона, на жаль, вона має негативний, скажімо так, тенденцію, тому що дуже складно ветеранам, які повернулись з війни, одразу налагодити ті стосунки себе та суспільства, які були от до того, як вони потрапили на війну. Це також одне з завдань, яке стоїть в межах проєкту. То ми будемо вітати в наших рядах, в цих осередках, які будуть навчатись не тільки ветеранів, як я сказав, а також представників громадянського суспільства, сімей загиблих, сімей безвісти зниклих, та також ВПО, про яких я одразу не сказав, але це також розповсюджується на внутрішньо переміщених осіб. Тобто ми хочемо охопити максимально такий прошарок населення для того, щоб забезпечити подальшу комунікацію. Тому що якщо людина робить в майбутньому проєкт, який направлено на вирішення якихось потреб окремого, якогось регіону, так, або з точки зору територіальної, то ми ж розуміємо, що на цій території живуть не тільки ветерани. І при розробці проєкту потрібно буде використовувати бачення на реалізацію такого проєкту, на результати такого проєкту всіх учасників оцього суспільства, яке мешкає на цій території. То, я відповів, яким чином будуть формуватись групи.
Дякую за відповідь. Скажіть, будь ласка, як саме проходитиме це навчання і що потім у результаті отримають учасники? Навчання складається з... Навчання має два, скажімо так, дві секції. Це секція практичних навичок та секція психологічних навичок. Психологічні навички – це будуть заняття фахові з точки зору вибудови взаємовідносин ветерана та суспільства, взаємовідносин в родині ветерана, на взаємовідносин ветерана з, ну, навіть з дітьми та дружиною, тому що, ну, це також важливо, є певні проблеми в цьому, хоча ветерани не дуже люблять про це говорити. То два таких великих сегменти, які поєднані в межах одного проєкту. Самі заняття будуть відбуватись двох типів. Буде більша частина, це будуть лекційні онлайн заняття на онлайн-платформах. Ми будемо допомагати учасникам встановити потрібне програмне забезпечення. Будемо окремо надавати техпідтримку технічно, щоб пояснити, якщо в когось будуть питання, як користуватися цими платформами. Та будуть аудиторні заняття, які будуть передбачати практику, де ветерани, взагалі учасники проєкту, будуть вже на практиці відпрацьовувати ті знання, які вони отримали в онлайні. Є зауваження, що ми не зовсім розуміємо, що в нас буде відбуватись в країні взагалі у зв'язку з COVID-19. Ми розуміємо, що ми не можемо існувати окремо від суспільства. Якщо в суспільстві є проблема і наші території будуть міняти колір там на оранжевий чи на червоний, то, звісно, ми будемо вносити якісь корективи і в наш проєкт, будемо або переходити більш в онлайн режим, або якось іншим чином вирішувати в межах того, що будуть рекомендації надані нашим Міністерством охорони здоров'я, вирішувати в якому форматі та як проводити аудиторні заняття. Хто виступатиме спікерами? Хто буде читати ці лекції? Спікерами будуть виступати фахівці, які зараз відбираються на конкурсних засадах. Здебільш в нас є умови, щоб, якщо ми кажемо про фахові навички, то це мають бути мінімум кандидати наук або аспіранти, які мають досвід науковий, які мають досвід викладання, тому що це дуже важливо. Якщо ми кажемо про фах, то фах має надавати фахівець. А якщо ми кажемо в секції психологічної, там трохи інша ситуація. Психологічну секцію будуть забезпечувати наші партнери зі Львова, які мають освіту психологів, та саме заняття з точки зору психології відносин, це їх спеціалізація, і вони будуть повністю вести цю секцію. Дякую за відповідь. Можливо, є запитання? Так, є запитання. Скажіть, будь ласка, чи є якісь критерії відбору для учасників і скільки максимальну кількість людей ви можете залучити до цього проєкту? Загалом проєкт передбачає до 160 учасників. Вони поділені так, в нас є 150, це базова кількість, це 5 осередків по 30 учасників. І 10 – це такий запас, який ми залишили на те, щоб, ну, за нашими розрахунками, ми зможемо цих 10 осіб розподілити між групами. Розподілення таке: 30 учасників – це регіон Сєвєродонецьк-Лисичанськ, 30 учасників – це Маріуполь та наближені території. А також у нас в області буде три таких великих осередки – це Дніпро і території, що прилягають до Дніпра, це Кривий Ріг і території, які наближені до цього міста. А також буде один куст – це будуть ОТГ, які наближені до кордонів з Донецькою областю, це район Першотравенськ, Межова, ті території, там також буде група. Ми вже насправді отримали дуже багато запитань з нашої області, з інших частин області, як бути, якщо люди хочуть прийняти участь, але в їх території не передбачають осередка. Зараз ми вирішуємо це питання, як бути з логістикою на аудиторні заняття, але відмов приєднатись до онлайн груп не буде. Ми навіть розглядаємо такий варіант, ну, не розглядаємо, вже вирішили, що якщо буде дуже велика кількість бажаючих, то ми не будемо відмовляти, ми будемо формувати групи онлайн. За аудиторними заняттями ми будемо насправді, ну, будемо щось вирішувати. Можливо, будуть нам допомагати місцеве самоврядування, якщо ми будемо бачити, що десь формується
серйозний осередок, там 15-20 осіб в якоїсь частині нашої області, ми ж розуміємо, що всюди є ОТГ, будемо виходити на керівників ОТГ і пропонувати вирішити, можливо, разом забезпечити проведення аудиторних занять, щоб вирішити питання логістики, наприклад, для викладачів, щоб можна було тоді дістатись. І тоді ми будемо розгортати цей проєкт більш, ну, більш масштабно вже по факту, як він піде. І ще питання стосовно викладачів. Хто це буде? Який фах? Ну, з психологами зрозуміло. Це здебільш будуть економісти або фахівці з менеджменту. Тому що це, насправді, це проєктний менеджмент. Але проєктний менеджмент не в загальних його кордонах, да, коли ми беремо дисципліну, яка там викладається 4 роки. Але ми звужуємо його до якихось предметних, доволі предметних речей і показуємо, як сформувати групу проєктну, як написати проєкт, що він має в собі містити. Окремо розглядаємо головні, ну скажімо так, вимоги. Вони насправді більш-менш стандартизовані, там з певними відрізнянням від, ну, по донорам. Будемо показувати ці речі, а в подальшому, вже після закінчення проєкту, коли будуть сформовані ці групи, ми вже будемо пропонувати цим випускникам долучатись до здобуття освіти профільної, тому що у нас добрі відносини з Академією при Президенті України Державного управління, і я думаю, в нас існують програми по навчанню ветеранів безкоштовному, але не всі ветерани знають. І ці групи, які будуть сформовані, ми вже будемо пропонувати і допомагати, скажімо так, отримати той рівень фахової освіти, який потрібен, якщо люди вже вирішили бути насправді серйозними фахівцями, наприклад, в проєктній діяльності. Є якісь обмеження для учасників? Вік, фах, ні. Щось? Ми навіть будемо вітати, якщо у нас будуть заявки, наприклад, від дітей там, загиблих. Да? Тому що це я особисто представляю організацію, яка є проєктною. І ми проєкти реалізуємо, починаючи з 2018 року, доволі масштабні проєкти. В нас є проєкт там, «Сталева міць», який на сьогодні вже в певній своїй частині включено в підготовку військовослужбовців Збройних сил України. І ми розуміємо, наскільки може впливати наявність в групі людей з нестандартним таким мишленням. І якщо будуть підлітки, то це дуже круто. Вони будуть додавати якихось речей, які доросла людина або не розглядає. Або, ну, ми ж розуміємо, що це різні вікові категорії. І по-різному одне і те питання по-різному бачиться різними людьми. То ми будемо вітати і осіб літнього віку, наскільки ми зможемо, ми будемо допомагати опанувати цей фах, а також, ну, це ж не 10 років підліток, там ми кажемо, що підлітки вже в тому віці, коли вони спроможні самостійно щось робити. Дякую дуже. Скажіть, будь ласка, скільки проєкт триватиме за часом? І от ви сказали, що буде там перша хвиля, я так розумію, планується і друга, і третя, і так далі. Перша хвиля буде тривалість проєкту 4 місяці. Перша хвиля має надати поштовх другій хвилі, яка буде вже базуватись на випускниках. В нас дуже велике бажання, щоб випускники, які пройдуть цей проєкт, в подальшому були залучені як коучі, як викладачі. Чому? Тому що також є проблема, яка присутня в загальному освіті. Коли людина дуже фахова, намагається пояснити щось, ну, скажімо, студентам або не фаховій аудиторії, якісь питання, якісь поняття. І людина, для неї це настільки просто, що вона пропускає якісь речі, і аудиторія не дуже гарно сприймає, тому що дуже різний рівень фаху. Ми це розуміємо, і тим більше ми розуміємо ту спільноту, яку охоплюємо. І саме тому ми хочемо, щоб ветерани, які закінчать проєкт, як коучі, які насправді знаходяться більш-менш в одному такому рівні освітньому з іншими ветеранами, змогли вже на, ну, скажімо так, на загальній мові, да, яку вони розуміють, передавати ці знання. На наше переконання, це дозволить досить швидко поширювати ці знання і дозволить масштабно залучати ветеранську спільноту у подальшому до проєктної діяльності. І це ж, я хочу ще зауважити, це тільки перший з проєктів. Насправді він має стати поштовхом для багатьох інших більш серйозних, тому що в нас є... Нас зараз розглядається ще одним донором проєкт на створення ветеранської кредитівки. І це дуже серйозний проєкт, тому що ми розуміємо, що інструментарій такий потрібен, є потреба
ветеранів, які обрали путь, ну, шлях самозайнятості, вони потребують певної фінансової підтримки. Державні програми працюють, на жаль, дуже погано. Є загальна світова практика, як ветеранська спільнота всередині собі допомагає. І оці люди, які завершать цей перший проєкт, вони мають стати також певними такими, такими точками майбутніх проєктів, входити в ці проєкти і допомагати реалізовувати вже більш серйозні задачі. Тому що це насправді не саме не найбільш складна задача навчити проєктні діяльності. Те, що ми запланували надалі, набагато більш серйозні, але й складні речі. Що ж, я дякую вам за відповіді. Сьогодні у нас була прес-конференція на тему «Старт проєкту для ресоціалізації ветеранів. Крок у майбутнє». До нас завітали начальник відділу Міністерства у справах ветеранів України у Дніпропетровській області Олексій Корж, радник голови правління Всеукраїнського об'єднання патріотів «Комбатант» Олександр Каховський та голова Ради ветеранів АТО ООС при Дніпропетровській ОДА Сергій Звірко. З вами у студії була я, Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей, не перемикайте. Yeah.